Миколай, дякую. Бонджорно. А бонджорно це ж не на італійській, чи це на італійській? Це на якій взагалі мові? Скільки градусів по Цельсію? Ну, десь плюс 9, напевно. Плюс 8, десь так. А це на італійському, реально, бонджорно? А то я чую, вони кажуть бонджорно, думаю, може вони по-французьки здороваються. I'm from Ukraine. Я не ліпила ще вареники, не ліпила. Як я можу показати, то чого немає. Діла добре. Why you like movies only at cinema? Because it's more interesting, you know? You buy popcorn, you buy something, dishes, and sitting comfortable divans. a comfortable sitting and relaxing. Вчорашній день, що нового? Вчорашній день. Та я блін, а що? А, це було чи позавчора то було? А, я була вчора на італійській, на уроках італійської. Да. Не дуже приємно було. То що 4 години йде урок. Ми просиділи 2, того що в нас тут дитина була одна вдома і нам довелось відпроситись. Ну, 4 години, прикиньте. 4 години. 23 мені. І ти нічого не розумієш просто. То що італійську викладають на італійській. Не на англійській навіть. Італійську на італійський. І учителька не розмовляє на англійській. На англійській розмовляли тільки ну, директриса, там я з нею розмовляла. Могла там щось один одному сказати. Тут ти ж нічого не скажеш. Тут хоч на отак от поясню. Привіт. Чао! Ciao bambini, you guys will need red hearts for my wish list. Це як англійська на італійському. Ну так. Зараз так, зараз я за кордоном. Англійська на так. Ну але блін, це нічого не зрозуміло. Героям слава. Взагалі хотіли, щоб викладали на українській, звичайно. Але тут є тут дві жіночки. Вони з Чернівецької області. Чернівецької, напевно, не пам'ятаю, чесно. А в якій країні? В Італії. Ну, а де ще італійську потрібно знати? В Італії. Чернівецької області вони тут 3 місяці, ну і вони вже так читають нормально. Вони вже щось бімі. You know. В Україні Харків. Харків, тут твої сердечки, Харків також. Дуже мені хочеться. Це жиньяр. Господи, ти що ти гавкаєш постійно, Ройгі? Я з тобою скоро посилію. Трендець. Так постійно. Постійно. Hello, Камін, Hamlet, I'll speak English. Ой, мені собаки якісь чи ні гавкають, або гавкають. Ні, він коли щось чує, він тоді гавкає. Тобто в мене зараз двері закриті, і там хтось в іншій кімнаті, ну він чує якийсь звук. І він захищає. Тобто якби мене не було вдома, він би не гавкав. Він мене захищає. От він бачить, що хтось переходить по пішохідному переходу.
Ні, не платні, безкоштовні. Це курси в італійській школі. Тобто там вчаться італійські діти. Але на курси можуть записуватись тільки дорослі, ну, на ці додаткові. Платні? Ні, не безплатні. Ні, ну він розуміє, що там можуть бути свої, але просто от... Наприклад, до мене і до Нікіти, якщо ми вдвох вдома, то він не гавкає, так? Ми ж тут ще з іншими членами сім'ї, ну, а він не звик жити, от, знаєте, з кимось, окрім нас двох. Того він відчуває певний так. Ні, роки не ходить. Ні. Your hair is too long? You don't like my too long hair? Or what? Така Катя, що він написав? От що ви написали? Христодоров. От що це таке? Що це? Don't understand. Anything. Як він буде контактувати? Ну як? Італійські собаки, вони взагалі не дружелюбні. Вони такі якісь гавкучі постійно. Ну, Рокі він на собак не реагує, ну якщо там до нього на вулиці підійдуть. Він любить понюхатись, погратись, тому що в Україні всі собаки добрі, і вони завжди нюхаються, по півгодини гуляють. От я там навіть коли переїхала з іншого району в інший район, ну коли от приїхала від бабусі, то там були ж нові собаки. І ми от перед від'їздом він потаришувався зі шпіцом, і я його навіть з повідка відпускала, вони так бігали дуже далеко. А тут такого немає. Тут вони всі якісь такі злі, такі якісь гавкучі, ну от не приймають, не знаю чого. Нікого. Ну тобто це не через те, що він українець, а це ще через те, що вони от. Нема в них такого, як у нас, не знаю, по-іншому. Thank you for roses. Andreas, thank you so much for perfumes. Guys, we need 47 red hearts for my wishlist. Ні, загрести не можуть, то що... Тут такого нема. Просто от, знаєте, коли є якась певна дистанція, ну вони гавкають. От нещодавно бігла собачка, вона така маленька, знаєте, така маленька сіренька, така лиса, але в неї чубчик такий. Ну, такі.